Слава Україні! Це мій перший книгоогляд. Його я вирішив зробити тому, що одна новесенька книга викликала в мені двоякі почуття. А вже ж у книзі багато йдеться про ставище. Крім того, ця книга англійською мовою. Тобто величезна англомовна аудиторія теоретично запитає: «What is ставище?» Або «Where is ставище?» Книга «Tears of Russia» американської генологині єврейського походження Лізи Брагін-Вейнблат. Це величезна на понад 300 сторінок книга, доступна з 7 червня 2022 року на Amazon за $14 в електронному форматі та за $24 в паперовому. Tears of Russia. Сльози над Росією. Повна назва книги Tears of Russia – A Search for Family and the Legacy of Ukraine's Pogroms. Тобто сльози над Росією, пошуки родини та спадщина українських погромів. Звучить не те, що дивно, а навіть гібридно. Втім, які претензії можуть бути до американської генеалогині? Вона писала про свою родину, а не про Україну. Та ще й, очевидно ж, дбала про маркетинг. В анонсі книги на сайті Library Journal помічено так. Ця сімейна історія з Києва особливо сильно резонує в цей період російсько-українського протистояння, коли, за іронією долі, українські євреї зараз на вістрі подій. На сайті Amazon є гарна фішечка. Можна безплатно прочитати майже 70 сторінок книги, тобто передмову, пролог та 4 розділи першої частини. В описі під відео я дам посилання на почитати, щоб ви могли скласти власне враження про підхід авторки до написання. Ліза Брагін присвячує свою книгу своїй бабусі Анні, єврейською Ханні Капров, від якої в дитинстві слухала родинні оповіді про ставище. Найяскравіший дитячий спогад Ханни – це бузок, кущі якого обрамлювали ботанічний сад графа Браницького. Тож і в Нью-Джерсі Ханна висаджувала довкола свого бістя бузок на згадку про весну в ставищі. This is the most important photograph of my genealogical journey. The little baby is my grandmother Hannah. Her name in America was Anne. And when I was a little girl back in the 70s, I couldn't sleep and she told me all these bedtime stories. And the only ones that I really had any interest in were ones drawn from her own youth. So she lived in a town, Stavish, in Russia at the time she was born. It became Ukraine shortly afterwards, which is why we have both countries in the title of my book. And she survived a deadly wave of anti-Jewish massacres called pogroms. This was 20 years before the Holocaust in 1917 to 1921. So we see her here pictured with this is what I call my beautiful ancestor, my great-grandmother, Rebecca Cutler Kaprow. She is a main character in my book, and I knew her. And I used to go visit her, and this particular photo used to be up on her bookshelf, and I was just enamored by it. There was something about it that ignited in me like a lifetime desire to learn every detail of her past, because it was obvious there was a world that came before mine, and this is what sparked that interest. If you look really closely on it, there is water damage. And this photo fell into the Dniester River when my family was running for their lives. They were in a rowboat, and the rowboat sank midway through, and they were able to stand and hold the children up, but the photos fell into the Dniester. So they were busy fishing this photo out while they were afraid border guards were going to shoot at them. And they saved this photo.
photo, which is, you know, why we see the damage and why it's so dear to me. Basically, Rebecca died in July of 1972. And when my mother and my cousin Ellis were busy cleaning out a closet in her apartment, I sort of swiped that photograph off of the shelf. I decided that I had to have it, Lauren. My mother says I should never say the word swipe, that I just took it, but I literally swiped it. And as you can see, 50 years after her death, we're now in July, 50 years later, it graces the cover of my book. У 1970-х роках Ліза записала на магнітофонну касету десятки годин спогадів своєї бабусі. Цікавість настільки захоплювала, що дівчина пішла до бібліотеки, роздрукувала копії мап і обвела всі поселення коло Києва, які чула з дитинства. Ставище, Скибин, Жашків, Тараща, Соколівка та Біла Церква. Згодом хобі Лізи Брагін переросло в професію – єврейська генеалогія. Пролог у книзі має дуже конкретну назву. Ставище, 15-16 червня 1919 року. Тут детально описано ніч із життя єврейської сім'ї Іцхака та Рівки Капров, батьків Ханни. Скоріш за все, це художня оповідь, перемішана з усною та документальною історією. Вона розпочинається так. Сутеніло. Майже повний місяць осяював ставище. Іцхак та його дружина Рівка насолоджувалися закінченням довгого робочого тижня, відпочиваючи зі своїми друзями у садку поза хатою в місячному сяйві. Раптом з повітря розрізали постріли. Рівку охопила паніка. Пробіг якийсь чоловік, кричучи: «Железнякові головорізи, вони повернулися! Їх багато, ховайтеся!» Десь крикнула жінка: «Будь ласка, ні!» Заплакало дитя, брязнула розбита шибка. Головорізи вибивали двері і трощили єврейські магазини та будинки довкола Ставищанського заїжджого двору. Подружжя пересиділо ніч у сховку в льоху, поки їхні двоє малих доньок спали в ліжечках, не чуючи гвалту на дворі. Уранці, коли весь галас стих, Іцхак і Рівка зайшли до будинку. Там усе було цілим, а діти спали. І тільки сусід забіг до хати, вигукнувши: «Іцхак! Іцхак Капров! Твій селянин Василь любив мою дружину!» Частина перша має назву «Затиша перед бурею» і охоплює 1876-1918 роки. Тут Ліза Брагін описує історію життя своєї прабабусі Фей, матері Рівки. Оповідь починається тим, що 14-річна рудоволоса Фей Беркова, донька фельдшера Когана зі Скибина, просить дозволу на розлучення зі Шмуелем, аби одружитися з Карлом, Карлом Котляром. У нього вона закохалася, коли отямилася, перед тим знепритомнівши на базарній площі в Ставищі. Фей та Карло народили сімох дітей, жили з торгівлі зерном. Авторка Ліза Брагін дещо дивно описує побут єврейських дітей у сусідньому зі Ставищем Скибині. Кілька єврейських сімей, які оселилися в цьому бідному селі Таращанського повіту, асимілювалися зі своїми сусідами-християнами. Єврейські діти вивчилися говорити російською мовою без акценту, проводячи багато часу за іграми з місцевими дітьми. А далі наводить ще докладний приклад, з якого сільський хлопчик навчав єврейську дівчинку грі на балалайці, триструнному народному інструменті, популярному в Україні. Ну, а далі, звісно, вони співали російські народні пісні. Не знаю навіть, як оцінити цей опис. 1909 року 19-річна Рівка, донька Фей, закохалася в бідного чоботаря Іцхака Капрова зі Ставища.
Оскільки деякі родичі були проти нерівного шлюбу, одружитися їм вдалося лише за 2 роки по тому. А Ісхака тоді ж, 1911 року, мобілізували. Він служив у 39-му сибірському стрілецькому полку в місті Хабаровськ, де його й застала Перша світова війна. He was a soldier in the Tsar's army. This was taken in 1911, and he sort of got stuck in the army during World War I. But he was wounded. And genealogically, I didn't know this, but in Russia, or, well, I guess on a Russian website, I don't know if it's still available, but at the time, somebody found me. If you had an ancestor that was in the Tsar's army and was either killed or wounded with discharge papers, they have a website where you could see those documents. So somebody a while back, before the war, did find documents on him. And from that, I learned he was all the way in Siberia. He was literally 19 miles from China. So they sent the men from Ukraine all over the place, and he literally stood by a river and could see the shores of China. Після поранення Іцхак повернувся до Сквина 1915 року, коли його доньці Хані було майже 3 роки. Він винайняв будинок біля Ставищанського заїжджого двору і займався чоботарством. Багато для своєї книги Ліза Брагін використала спогади, які записали і видали ставищанські євреї Нью-Йорку 1961 року. Ці спогади ви можете прочитати в книзі «Ставище у спогадах євреїв», яку переклав я з англійської мови, і вона вільно доступна в Google Books. Ліза Брагін намагається докладно описати маєток графа Браницького у Ставищі, про те, як будь-хто міг прогулюватися його ботанічним садом, відпочиваючи в тіні дуже старої сосни і ряду тополь, що вели до палацу, збудованого в формі підкови. Згадується про старий цегляний вітряк на протилежному боці гнилого Тікича, про польського письменника Тадеуша Міцінського, який присвятив Ставищу свою повість «Віта». Також Ліза Брагін повідомляє про давню єврейську історію Ставищу. У 1763 році тут був вже 61 єврейський двір. А на початку ХХ століття євреї становили половину населення і утворювали гетто в центрі 8-тисячного містечка. Усе це можна дізнатися знову ж таки з книги «Ставище у спогадах євреїв». Щоб описати Ставище та його жителів, авторка застосовує прийом дороги. Вона відправляє маленьку Ханну з друзями доставити продукцію її батька в різні куточки містечка. Так ми дізнаємось, що центральна вулиця Ставища, шлях, називалася Олександрійською. Очевидно, на честь графині Олександри Браницької. Що у Ставищі було троє піці, так євреї називали невисоких чоловіків. Піці Шейнс, наймодніший у містечку кравець. Піці Постріл, наглядач лісу та власник бані. Піці Абрам, рабин, який урятував з вогню Ставищанську Тору та вивіз її до США, де вона зберігається донині. Ліза Брагін відшукала її 2005 року в одному з храмів Нью-Джерсі. Rabbi Pitzi Avram, he's the gentleman on the end with the beard. He's pictured here with his wife and his son. Well, he was the rabbi of Stavisht, my grandmother's town. He was another bright light. He was a remarkable man, but he truly believed that God was looking after him, and in return, it was his duty to save the people of Stavisht. And that was sort of a hard thing to do during the pogroms. There was a lot going on. So he was very brave, he was brilliant, he was multilingual, and he threw himself in harm's way so that they would bring him in front of the different bandit leaders. Every time there was a pogrom in the town, he wanted to negotiate with the bandit leaders, and that he did. Of course, he collected ransoms for them. They were looters, they wanted money, but these bandit leaders, they saw something in him. There was a certain bravery about Pitzi Avram. He knew how to talk to them. And over the course of the 3 or 4 years of the pogroms, when they hit Stavisht, there were maybe 10 major pogroms.
And over 160 people were murdered. However, Rabbi Pitzi of Rum say 4,000 Jews in the town. They fled to other lands, and my family was with amongst those 4,000 Jews. So he was another brilliant, bright light in this story. Ми дізнаємося, як єврейські діти захоплювалися обрядом водохреща, а їхні батьки намагалися заборонити в той день бувати на льоду, щоб не загрожувати основам юдейської віри. Дізнаємося, що єврейський письменник Шолом Алейхем часто навідував ставище свого тестя Елімеліча Лоєва. Рідня дружини Лоєві та Мазури мали тісні зв'язки зі ставищем. Словом, ми маємо ще один опус з єврейського минулого ставища, доволі великий, та ще й англійською мовою, і багато ілюстрований фотографіями з того часу. Тішить, що такі відомості зберігаються. Але з іншого боку, прикро, що українська усна історія ставища втрачається. Котляр емігрували до США через Румунію 1920 року. У США Рівка стала Ребекою, а прізвище Котляр змінилося на Катлер. Lisa Brahen is an accomplished Jewish genealogist and researcher. A graduate of George Washington University, she is a two-town project coordinator for the International Yizkor Book Project on JewishGen.org. She was also named a double town leader for the website's Ukraine Special Interest Group project, now called Ukraine Research Division, where she has contributed online articles on the history of her ancestral towns in Ukraine. This is her first book.